Всеукраїнську славу йому принесли Байден, Макрон і Джонсон. Так, це на допомогу Україні, це на комуналку, а це на їжу. Він чи не єдиний гуморист, якому вдається вдало жартувати про війну і піднімати людям дух. Я б за ці гроші машину міг купити. Та що там машину? Вже не чекали, поки ті літаки дадуть, я сам купив би. Та Влад Шевченко не одразу став шалено популярним, хоча гуморити почав ще у школі. Я був веселим. Це в мене від батька. І клас в мене був крутий, веселий, тому от там я тренувався трошки жартувати. Влад народився на Вінниччині. Родина жила дуже скромно, і дорогі іграшки хлопцю заміняли потішні забавки та дотепні жарти. Я зі звичайної, далеко не заможній, звичайної сім'ї. Навіть дефіцит коштів, який в нас був, я його не помічав. А завдяки купі родичів і великій компанії друзів, у дитинстві блогер завжди був у центрі уваги і вже тоді міг би збирати повні зали. Двоюрідних і троюрідних більше 10 точно. І вони всі в нашому містечку живуть. Тому дитинство в мене було дуже насичене. Плюс в мене були дружбани по школі, плюс дружбани по футболу. Завжди я був в різних тусовках. Це мені дуже подобалось. І хоч постійні жарти інколи заважали Владу в навчанні, він був відмінником, бо не хотів розчаровувати маму-викладачку. Я закінчив школу золотою медаллю. От супер, якщо вийде так своїми дітьми зробити, буде супер. Якщо мені вдавалось і приділяти увагу навчанню, і розважатись собі. І після закінчення школи комік також пішов на поводу у батьків у виборі майбутньої професії. Моя спеціальність – це цивільне і промислове будівництво. З 5 років. Це те, що закарбувалось сильно, більше нічого. І це єдине, що Влад знає про свою спеціальність. Бо в перші ж місяці навчання в його житті з'явився КВК. І все. І навчання моє закінчилось. Скільки навчався в університеті, стільки і грав. Їхня команда інженери взяла все, що могла на рівні області, і розпалася. Тоді Шевченко подався до студентів іншого вишу. Ми зробили команду «Моя провінція» і почали грати з нею в «Лігу сміху». У 2016-му починали з регіональної ліги, а вже 2018-го їхні жарти звучали чи не з кожного телевізора. А це у вас барбершоп? Да. А у вас тут наливають? Звісно. Слава Богу, бо там Генделику переучет. Тільки сей, треба буде ще постригтись. «Моя провінція» вигравала кубок за кубком, але гумористу такої популярності було недостатньо. Тож, піддавшись трендам, у 2019-му Шевченко створив сторінку в Тіктоку. Шевченко, переведи на тіктокерську «Привіт». Доброго вечора, ми з України. Добре. Але сотні відзнятих відео впродовж кількох років не давали мільйонних переглядів, яких так жадав Влад. І лише після 24 лютого 2022 року йому все ж вдалося потрапити в тренди не тільки Тіктоку, а й Ютубу та Інстаграму. І як би дивно це не звучало, саме під час війни блогер здобув бажану славу. Дорога війна, ти реально... дорога. Такі жадані лайки, прихильниці і горде звання одного з найвідоміших блогерів України нарешті наздогнали Влада за його жарти на злобу дня. А водночас і плітки про особисте життя гумориста. Що там у ньому? Я теж давним-давно без пари. І як тут не запідозрити роман між блогерами, коли вони так одне на одного дивляться? Що ти дивишся? Ти що дивишся, блін? Ти будеш роздіватися чи ні? Але насправді серце коміка зайняте вже понад 6 років. І зовсім не Дашею Кубік. Ми познайомились в першу чергу через те, що Росія напала на Україну. Дружина Влада – Настя з Покровська. Дівчина навчалася у Донецькому національному університеті, але після загострення ситуації на Донбасі у 2014-му виш перенесли до міста Вінниці. Там вони познайомились у спільній студентській компанії. Я закохався дуже сильно і до сих пір закоханий. Це моя муза, це моя любов. І зараз можу плакати. За 2 роки після знайомства пара переїхала до Києва, бо Шевченко з командою «Моя провінція» швидко набирали обертів на всеукраїнській лізі сміху. Тоді ж, у 2018-му, Настя і Влад зіграли камерне весілля в столиці. Бо в Вінниці було дуже дешево одружуватись, ми вирішили, що ні, нам це дешево, а поїдемо одружуватись в Київ. У нас було дуже маленьке весілля, там були тільки батьки, Насті тьотя, її рідний брат і двоюрідний брат.
Але попри шалене кохання, репетиторка англійської мови Настя не розділяє захоплення влади зйомками тіктоків. Рідкісні випадки, коли блогер звертається по допомогу до дружини, не минають без скандалів. Я кажу, Настя, треба зняти. Ой, їй впадло допомагати. Вона займається своїми справами. Я ще не легка людина в роботі. Не б'ю, але можу бути жорсткий. А вона грає, я кажу, ні, не так. Все обіжається, що не так. Тож, аби уникнути конфліктів з коханою, Влад або надіває перуку, щоб перевтілитися у жінку, або знімає відео з Дашею Кубік. А от своїми почуттями щодо успіхів і невдач комік ділиться тільки з дружиною. Якщо ролик добре заходить, я такий, все нормально. Все нормально, все так, як має бути. Якщо не заходить, все, я чуйку втратив, я не вмію зараз писати, все, в мене нічого не вийде. Ти ж в процесі плачеш, потім приходиш додому, плачеш. Мало хто знає, що з початком війни любитель поплакати Влад Шевченко полишив професію ведучого свят, якою займався ще зі студентських років. Він проти гучних святкувань до перемоги, та й на блогінгу заробляє більше, відповідно може більше витрачати на допомогу країні. Я не хочу це робити задешево і менше, відповідно, жертвувати. Я дуже успішний блогер. Насправді, я заробляю виробництвом відеоконтенту. Я і до цього, це була основна стаття мого доходу. Я знімаю реклами на своїх соціальних мережах. Я бургери, піца. Залітає. Так, оце я люблю. Анні Скиданюк розповів, чим його тішать кохані жінки. Не приховує його сита статура, діло рук мами і дружини. Так, найбільше я люблю мамині відбивні по-французьки, моєї дружини запечену ногу індички. І це все. Та не все. Ще в юності у Влада розвинувся розлад харчової поведінки. Я використовую їжу, як, по-перше, як винагороду. І мені треба якось... себе побалувати, винагороду собі якусь придумати. І я просто беру і обжираюся чимось шкідливим. Але комік, який грішить об'їданням, має дієвий спосіб боротьби з харчовим розладом, а водночас і власний спосіб медитації. Я обожнюю бігати. Беру так по району, просто туди-назад. Для мене це найкращий час просто проводження, який можна... Я собі біжу, там аналізую, мрію. Біг допомагає боротися не лише із зайвою вагою, а й зі сновидством, на яке страждає блогер. Так, це в мене з дитинства. Я от так сплю, вона каже, просто зриваюсь і отак присідаю, на місці щось потяг. Отак, я на колії, потяг отак проїжджає. Влад Шевченко має власний рецепт успіху, яким залюбки ділиться з прихильниками. Головне, не варто чекати, що ваші мрії здійсняться самі собою. Треба працювати і завжди налаштовувати себе на досягнення результатів. Я не дуже вірю там в посил до Всесвіту, але вірю в посил для себе, коли ти правильно це озвучуєш і формулюєш для себе, то налаштовуєш свій внутрішній ресурс на здобуття бажаного для тебе.